πούνεται με τον κάμερ το δεύτερο μορτζά. Εμένα τα τελευταία μας μορτζά και τα κορνάτα πρέπει στις τρεις διαλόγες. Βούω άστον να πιω μου να τσέχει τη δάχοδα και σε ένα άνοι πάμε και ζήτω του κλίνης. Και πολλά και μου λέει, βούω затримано и част от този заход, що е показано в предниши, и також Михайло не се обучи от вода. Но сме рада е до това ми шпективного въздедения участник в Киото, ги е обидите и пусни ради. И пан Роман Грейски е вторият виде полско-украински киносен. Така знам, че много бъде и пан Ивър Каленет, Федрик Кодейк, Каленград, предоверно ли с пан Боровичка, никнего и Никола, може да се постигнеш. Не сега да спите. Так, шумно журналисти, с чого се почалось и як це все було? Там, ну, склався бути понятський пам'ятник, який був зруйнований на початку цього року, надав його підірвали. На цей пам'ятник я прийшов з цим от банером, який є позаді мене, і з цим червоно-чорним прапором. Коли я почав його розгортати, то до мене одразу прийшли поляки і почали говорити, що негайно його згорнути, тому що це їм прапор не подобається, це прапор бандитів і тих, хто чинив геноцид щодо поляків. Я, звісно, з чим не погодився, тому що українська повстанська армія, яка воювала під цим прапором в середині 20-го століття, вона воювала за незалежну Україну, і значна частина сьогоднішніх бійців, які на сході, вони також, для них це також прапор їхньої боротьби, в тому числі в 2015 році, коли я воював на сході України, для мене це також був прапор боротьби. І я полякам так і сказав, що ми там захищали кордони не лише України, але й всієї Східної Європи. Ну, я, відповідно, не забрав свій цей прапор і розгорнув свій банер, який позаду мене. Після цього до мене підійшли правоохоронні органи наші, які також ми почали розказувати, що потрібно зняти цей прапор, тому що це на їхній думці є якась провокація. І я їм також відмовив, вони причепили до цього банера, який є позаду мене. Вони мені почали інкримінувати, що це є організація якоїсь акції, якось, як мені потім сказали, посилаючись на статтю адміністративного кодексу, чи це, чи би там не мітинг, знаєте, це ніколи чи було, щоб більше трьох не збирати. Це не з такого поводу, що взагалі не можна нікуди виходити, ні з чим. Хоча, насправді, я стояв осторонь всіх цих людей, які там зібрались біля пам'ятки, як стояв на дорозі з боку. І я не вигукував ніякі образливі написи, я просто собі стояв з прапором і з цим банером. І як ви можете побачити, на ньому немає нічого образливого. Я думаю, що кожна християнська людина, вона засуджує руйнування могил. І я засуджую руйнування як польських могил на території України, так і українських на території Польщі, як і будь-яких могил, де є встановлений хрест, що я, власне, і сказав полякам. І коли з ними була розмова, я прямо і відверто казав, що я прийшов сюди для того, щоб вшанувати пам'ять як і поляків загиблих, так і загиблих українців. І немає нічого агресивного тобі. Ну, але, на жаль, вони не сприйняли ці аргументи. І тоді наша поліція сказала, що мені потрібно піти з ними, бо інакше вони застосують до мене силу. Так і прямо сказали, що нащо, щоб ми тебе тут крутили. Ну, але, знаєте, доволі дивно чути такі речі, якщо вони десь і хотіли уникнути якихось, можливо, скутичок між мною і тими радикально налаштованими поляками, то, напевно, було за нормальною поліцією, нормальній державі. Вони, напевно, мали охороняти мене, а не охороняти тих, хто був на польському цьому мітингу. Мітингу вшанувані, тому що, власне, там були люди, які мали нашивки армії Крайової. Ті люди, та армія, яка воювала проти української повстанської армії, проти українців. І також, навіть, дуже дивно було побачити на цьому мітингу польську мілітарну організацію, яка діє у Львові, це є Львів. Як мені недавно вдалося з'ясувати, я навіть тільки раз перепитував, чи це насправді львів'яни, але так, є фотографії, є відео в інтернеті, де ці хлопці з цієї мілітарної організації, вони ходять з автоматами у Львові на свої свята, їх освячують, їхні стандарти освячують польські катери. Насправді дуже незрозуміло, тому що в нашій державі, якщо хтось і повинен десь застосовувати свою зброю, якщо десь повинен вишколюватися, він повинен робити для того, щоб захищати
Україну, якщо він десь ходить з автоматами, то він повинен захищати, ходити з ними на східних наших кордонах. Тому я думаю, ми ініціювати в майбутнє в подальшому звернення до Служби безпеки України, що це є за польські формування, і власне навіть не тільки навіть щодо того, чим вони тут займаються, але й до того, як вони виховують. Тому що ми знайшли в інтернеті, коли вони говорять, що Луг це є польське місто. Знаєте, в нашій історії вже були випадки, коли казали, що Крим наш, Донбас наш, а тепер же Луг наш, так виходить. Я думаю, що Служба безпеки України повинна дати відповідно на це реакцію. Відповідно, продовжуючи мою історію, я пішов, мене забрали до поліцейської машини. Спочатку вони в мене взяли пояснення, що я там робив, хто я. Хоча я одразу їм показав свої посвідчення учасників бойових дій. Вони зразу переписали всі дані мої, але чомусь вони вирішили, що їм потрібно далі з'ясувати, хто я такий і де, що я за особа. Ми прийшли до їхньої машини. Це були співробітники Бродівського відділку міліції. Вони переписали всі мої дані, я з ними поспілкувався. Вони сказали, що я згорнув ці банери, які позаді мене, тому що на їхню думку, власне, він був тим, що мені пришивали як організацію якоїсь там акції чи мітингу. Я сказав, добре, я звертаю цей банер, я не буду його розкривати, але я далі йду на мітинг, ну, на захід з цим прапором. І вони тоді сказали мені ще трохи почекати, зробили кілька дзвінків, не знаю, до кого вони робили, але можливо вони робили дзвінки до свого керівництва. І тоді вони сказали, що складають на мене протокол про адміністративні правопорушення. І вони почали складати цей протокол, відповідно також він затягнувся на доволі довгий час, коли я їм сказав, що вони склали протокол про моє затримання, вони відмовились це сказати. Це скласти. І я подзвонив на гарячу лінію 102 і сказав, що ті-то правопорушці перешкоджають моєму пересуванню, що насправді було, тому що вони мене тримали рівно до того часу, поки не завершилося власне вшанування загиблих. І коли вже це завершилось, я пішов подивився, як це було, пішов до українського пам'ятника, тому що поруч з цим польським пам'ятником є і українські пам'ятники, і дуже було мені якось не по собі неприємно, як було вшанування українців, тому що для польського пам'ятника була насправді велика делегація, були мікрофони, були там десятки, може, якщо не сотні прапорів польських, і були там перші особи не лише Максим Бобов, а й там фонду. Але чомусь до українського пам'ятника підійшло всього-навсього кілька десятків людей. Це були керівництво області, і чомусь я не бачив там генерального консульства, не бачив тих всіх більшості делегацій польської, яка була власне біля польського пам'ятника. Це насправді дуже якось вважаю, що це несправедливо, тому що українці увагою поставилися, це був знак доброго вчинку, коли ми пішли вшанувати польські жертви, але чомусь не було такого з польської сторони, це було на українській землі, що не говорячи вже, що ми можемо собі уявити, коли вшановуються українські жертви на території Польщі, так? І навіть повідомлення у польській ЗМІ, яке було на наступній зустрічі, також не вразило. І все ведеться до того, що політик, історія, це стає інструментом в руках політики, тому що на наступні дні фактично всі польські ЗМІ почали писати, що як раніше це писали, що злочин щодо польського населення чинила дивізія Галичина, то тепер вже почали звинувачувати українську повстанську армію. Тобто все відводиться до того, що це українські націоналісти зробили, що це зрештою політики, що ніхто там не буде розбирати Польщу, що це зробили. Український націоналіст, чи це він напівнаціоналіст, чи соціалист там націоналіст, це для них зробили українські. От вчора я також до мене позвонив мій друг, який сказав з Києва, власне, який мене підтримує, сказав, що справді ті речі, які зараз відбуваються в Польщі, це є тривожним дзвіночком щодо України, тому що він казав, що його на кордоні, його разом з друзями, які не представляли собою ніякої там загрози, їх просто тримали і до них негативно ставились, як через те, що вони в Україні. Ну і десь воно так все воно так і відбувалося. Тому зараз
Прошу, може, пан Роман Грицько, що історик, який до оцінив ці речі, які відбуваються як щодо перспектив майбутнього. Шановні друзі, доброго дня. Ну, насамперед, нам треба зрозуміти, що те, що відбувається відносно, це не що інше, як нагнітання глобальної міжнародної кризи, де міжнаціональні відносини є головним рушієм загострення відносин між Україною, Польщею та взагалі Європейською Союзом. Коли ми говоримо як історики, коли ми говоримо як дослідники, то мусимо розуміти, що в історії є два поняття. Поняття правди, яке підтверджено історичними фактами, і поняття фальсифікації. Поняття, яке фактично означає брехню. В даному випадку, коли ми говоримо про руту поняття, як і зрештою дуже багато інших фактів і обставин, їхній польській інтерпретації ми можемо говорити виключно як про фальсифікацію. Чому? Бо тому що навіть той же факт, що ще минулого року чи кілька років тому ці всі події асоціювалися виключно з діяльністю дивізії з Галичина, вже сьогодні інтерпретуються як діяльністю також і української повстанської армії. Коли ми говоримо про факти, то ми мусимо відзначити, що насамперед фактами підтверджено. Це підтверджено і документами німецьких архівів, підтверджено документами радянських архівів і підтверджено свідченнями і дописами діячів радянського партизанського руху. Гуту Поняцьку зачищали дивізії СС, підрозділи СС, суто каральні німецькі. Десь поблизу українських дивізій там не було, і тим більше в цьому не брали участь підрозділи української повстанської армії. Тобто все, що ми зараз маємо, це звичайна фальсифікація і маніпуляція певними обставинами. Треба також сказати, що українсько-польські відносини 40-х років є надзвичайно складною проблемою, тому що, крім того, що вони відбувалися між українцями та поляками, активну роль у цих відносинах відіграли також ще два інші чинники – це чинник радянський і чинник німецький. І саме з огляду на ці чинники ми мусимо вивчати і питання Гути Пеняцької, тому що Гута Пеняцька у 44-му році стала головною базою на півночі Львівщини для радянських партизанських загонів. А очевидно, що радянські партизанські загони ставили своїм завданням перш за все дезорганізація німецького тилу, і з іншого боку це боротьба з українським визвольним рухом. Тому очевидно, що коли база знаходиться на території певного населеного пункту, він так чи інакше стане об'єктом для нападів з боку певних структур. У даному випадку відбувся напад з боку німецьких реальних органів. Те, що було зроблено з Гутою Пеняцькою, це була звичайна практика для німецького окупаційного режиму, коли за вбивство одного чи кількох німецьких військовослужбовців знищували цілі населені пункти. Таких населених пунктів було знищено дуже багато і в Україні, в тому числі українців, і в Польщі. До питання про інтерпретацію поляками, інтерпретацію польськими істориками цих подій, ми можемо повернутися і зрозуміти їхню мотивацію. Звичайно, що треба сказати, що польська сторона чомусь не дуже зацікавлена в об'єктивному вирішенні цього питання. Я хочу сказати, що, на жаль, майже вже 10 років тому відбувся останній семінар «Україна-Польща. Важкі питання». Це семінар і міжнародний симпозіум, де українські та польські історики обговорювали складні питання спільної історії, зокрема, насамперед мова йшла про взаємовідносини під час Другої світової війни. І українці та поляки знаходили спільні та відмінні позиції, узгоджували їх, чи дискутували, представляли різні джерела бази. Одним словом, відбувався цивілізований науковий діалог. Зараз ми бачимо, що абсолютно повністю польська сторона відійшла від, скажімо так, позиції наукової, вона пішла на позицію політичну. В підсумку ми не маємо цих зустрічей. Будь-які зустрічі між українськими та польськими науковцями, вони одразу набувають якогось політичного забарвлення. І в підсумку ми маємо те, що маємо, і все, що називається фактично фальсифікацією. Тобто поляки інтерпретують в одному ключі, українці інтерпретують в іншому. Наукової оцінки в цьому немає, або якщо є, то вона замовчується. Треба сказати, що дуже важливу роль у розумінні цих подій відіграє сучасна позиція польської держави. Я, напевно, щоб хотів звернутися до представників польської держави, що якщо ви не припините маніпуляцію історичним минулим, то, на жаль, другого Марка Безручка вже не буде. Вашу Варшаву вже захищати українці точно не буде. І ви опинитесь сам на сам з радянським режимом і в підсумку будете мати те, що мала і Україна. Значить, хочу сказати, що
прийняття чи будь-які політичні маніпуляції з іншими фактами є просто-напросто злочином проти людства, тому що це є фальсифікація, яка закарбовується в законодавстві, фальсифікація, яка закарбовується в національній свідомості, коли парламент республіки може собі дозволити звичайним підняттям рук чи голосуванням встановлювати ту чи іншу кількість жертв. Це є просто злочин, тому що ця кількість жертв абсолютно не обґрунтована жодними дослідженнями. На сьогодні немає жодного дослідження, яке би чітко встановило кількість жертв як українців, так і поляків українсько-польських відносин. І те, що Сейм чи Сенат дозволяє приймати сьогодні 100 тисяч жертв українсько-польських відносин, українсько-польського протистояння, те, що вони собі дозволяють, скажімо, приймати певні рішення про посуд діяльності організації українських націоналістів, яка нібито знищувала цивільне польське населення, це все є необґрунтоване і повністю суперечить науковим принципам. Жодні цифри, жодні факти, прийняті у Сеймі і Сенаті, не є науково підтвердженими. Навіть ті науковці, які свого часу проводили ґрунтовні дослідження цих питань, зокрема мова йде про Джагора Мотику, зараз стали повністю на прислужності цих політичних цілей, і вони інтерпретують ці події виключно з якихось свідченням очевидців, з поем, з якихось художніх творів. Треба сказати, що поляки дуже активно вивчали це питання, і вони у своєму вивченні дійшли до того, що почали створювати цілі поеми, цілі художні твори, в яких деталях описували, нібито в лапках, звірства українців, українських націоналістів проти польського населення. Коли ми йдемо на ті території, де були нібито звірства проти польського населення, коли ми йдемо і вивчаємо, запитуємо людей, скажіть, будь ласка, що тут відбулося, скільки тут мешкало поляків, яка ситуація була, то в підсумку ми бачимо, що, скажімо, на території Волині, на території Володимирського, зокрема, Повіту, жило набагато менше поляків, ніж вказується, скажімо, в праці Сімашко, що насправді вони, як пише Сімашко, що їх було знищено, насправді вони просто-напросто в 44-му році поїхали згідно радянсько-польського договору про обмін населення. Тобто ми бачимо звичайні маніпуляції і фальсифікації. Дуже шкода, що польська держава пішла на такий крок, що вона зараз десь відома на загрошення українсько-польських відносин, тому що дійсно поляки та українці – це, напевно, що одні з найбільш близьких народів, яких об'єднує дуже складна історія, але тим не менше дуже взаємна історія. Ми повинні, напевно, що об'єднатися в загальному процесі цього розвитку європейської цивілізації і зрозуміти, що зрештою, як говорилося, що без вільної України немає вільної Польщі, так само і без вільної Польщі немає вільної України. Ми повинні знову ж таки повернутися до цієї формули. І ще коротенько повертаючись до цього інциденту, який стався на відновленні пам'ятника Гуті-Пінянській, то хочу наголосити, що, на жаль, так же склалося, що наша влада, наші провідники, вони в стані зайняти якусь чітку позицію в питанні регулювання цих відносин, тому що одразу ж, коли було знищено пам'ятник, на його місці почали відновлювати. Але ніхто не замислився над тим, а які там написи є написані. А зрештою, можливо, цей пам'ятник має стояти десь в іншому місці. Ніхто не перевіряв кількість жертв. Хочу наголосити, що в середині 90-х, коли стояло питання цвинтаря Орля, кожну цифру, кожну літеру вивчали науковці і давали відповідні свої наукові висновки. Там немає жодного зайвого напису. До речі, ще повертаючися до політики польського уряду і до політики взагалі Польщі щодо України, ми всі пам'ятаємо, що наприкінці позаминулого року в нас відбувся інцидент у Львові з приводу повернення так званих левиків з околиць Львова на Личаківський цвинтар. Ну, ми побачили цю владу нашу, ми побачили їхню позицію, тобто міська влада насамперед, яка абсолютно зайняла таку позицію, ну нехай собі повертають. Добре, але, будь ласка, стоїть на яких підставах, немає жодних законодавчих чи якихось нормативних підстав для повернення цих леїв. Більше того, якщо тих леїв повернули, нехай, якщо вони були на цвинтарі, нехай їх повернули, нехай вони далі знаходяться на цвинтарі. Треба обов'язково контролювати питання, які написи там будуть. Тому що написи, які будуть відновлюватися, вони мають в певному вигляді надзвичайно імперський і антиукраїнський характер. З іншого боку, а чому, якщо тих леїв повернули, знову ж таки, замість них, за кошти польської держави, було збудовано залізобетонні леви і встановлено на тих самих місцях, де стояли оригінальні? Що це означає? Це означає, що польська держава все-таки підтримує ідею, що Львів – це є перспективне польське місто?
Якщо ви забрали тихлерію на цвинтар, то нехай вони будуть тільки на цвинтарі. Я перепрошую, але такі маніпуляції є абсолютно не обґрунтованими і абсолютно шкідливими для українсько-польських відносин. Я хочу наголосити, що історики завжди готові сідати за стіл переговорів. Напевно, що це категорія людей, які завжди можуть сісти, домовитися і вивчити всі джерела. Тому що те, що написано, ми не можемо заперечити, ми показуємо факти і або згоджуємося з ними, або пропонуємо контраргументацію, інтерпретуємо це все. Те, що зараз відбувається, це є звичайна маніпуляція, це є звичайні заходи, можемо сказати, і з боку третьої сторони, зокрема з Москви, які ставлять своїм завданням послабити єдність українського суспільства, послабити силу українську в зовнішньополітичному контексті, послабити союзницькі тенденції між українцями та поляками і взагалі в загальноєвропейському контексті. Тому я би звернувся. На польсько-українського народу нічого не змінилося. Раніше був такий панівний антинаціональний режим Януковича, який дозволяв любити українську історію, який переписував українську історію, який насаджував нам, яких героїв ми повинні мати, яких не повинні мати, який здійснював провокації на наші національні для нас українців свята. Ми пам'ятаємо, що жодного разу за останні роки правління режиму Януковича марш УПА не проходив спокійно. Завжди були сутички зі всякими провокаторами і так само пам'ятаємо ситуацію, яка відбувалася у Львові. Тобто ці всі провокації проти наших національних інтересів, які здійснювали за режимом Януковича, вони і дозволяли водночас полякам користатися нашою слабкістю, користатися тим, що влада та, що тоді сиділа в Києві, вона не любила УПА, вона не любила наших національних героїв. І ми пам'ятаємо, як вони тоді переписували історію. І зараз нова вже влада, новий президент, нова Верховна Рада, і все рівно немає чіткої позиції, яка б дозволила захистити національні інтереси. Навіть, скажу більше, є нова обласна рада, яка декларує про те, що вона така патріотична і національно свідома, але коли час приймати якісь такі жорсткі рішення, які стосуються національної ідентичності українців, бо пам'ятаємо, що по могилах було, і було побиття студентів в Польщі, і заклики щодо слів Качинського, і багато-багато іншого. І це не тільки навіть по поляках, то дуже такі якісь страшні дискусії відбувалися у Львівській обласній раді. Таке враження виникало, що, я не знаю, це піднімалися якісь питання чи ледь не якоїсь більш національної війни. І дуже прикро, коли люди, які їздять на якісь заходи і кажуть, що вони там бандерівці не підтримують і поважають українську ідею, потім в обласній раді за сесійному залі за пультом натискають кнопку «Проти», коли питання стосується захисту національних інтересів. І ця чітка картина проглядається не тільки в Львівській обласній раді, але й в Києві. І це відбувається не один день, протягом останніх трьох років. На жаль, прикро, чому? Тому що все-таки не можуть визначитись наші політики, наша центральна влада в тому, що поважають сильних, в тому, що тільки ми можемо збудувати нашу зовнішню політику так, як можемо, як це повинно бути. Тому я закликаю всіх своїх колег, які бояться, можливо, висловитись на рахунок національних інтересів українців за кордоном і всередині країни. І можливо, залякані кимось, тому не голосують за захист національних інтересів. Закликаю їх забути за
всі ці залякування і все-таки проявити свою спільну громадську свідомість, свою національну свідомість. І сподіваюся, коли наступний раз буде винесено на сесію рішення про захист наших національних інтересів, все-таки, я думаю, ми зможемо проголосувати. А не буде все-таки питання на останній сесії з слова Качинського про те, що Бандера в Україна з Бандерою в Європу не війде. І прикро, але Львівська обласна рада, яка колись була центром української ідеї, кожному українській ідеї в цій політиці патріотичній, зараз на диво ледь на зборі 20 голосів з 84 депутатів. Щодо діяльності цієї організації, яку казав Михайло, мілітарної організації у Львові, Польщі, ну, насправді дивно, що така організація саме діє зараз. І дивно, що Служба безпеки України досі нею не зацікавилась, а лише чекають моменту, коли ми до них звернемося. І сподіваюсь, після нашого звернення це не буде якась звичайна відписка, яка завжди буває, а буде якась серйозна перевірка фактів діяльності не тільки сьогодні, а за останні роки. Перевірка всіх заходів, які відбувалися цієї організації, бо уявимо собі, що будь-яка українська патріотична мілітарна організація буде діяти, наприклад, за кордоном. Навіть в тому самому Перемишлі, чи в Ряшеві, чи в будь-якому іншому прикордонному місті українському, то я думаю, що історія поляків, яка зараз проглядається, чітка така антиукраїнська історія, вона була б відверто серйозна. І я думаю, що польські органи влади вони б не дозволить діяльності такої організації. Тому чому ми закриваємо очі на те, що відбувається у нас під носом, дуже дивно. Я сподіваюся, після нашого звернення Служби безпеки України будуть якісь відповідні рішення і будемо виносити ці рішення, будемо перевіряти. Хай вирішують, вони перевіряють самі факти їхньої діяльності, бо знаємо, що польські націоналісти за останні роки дуже часто дозволяють собі такі антиукраїнські історичні нападки, тобто там, що Львів – польське місто, і ми знаємо, коли приїжджали фани польської легії, наприклад, в Києві, то дійшло до того, що були дуже скандальні ситуації, і знаємо, що і навіть, до речі, польська влада кілька місяців тому затримали інших польських націоналістів, які вивішували банери з написами «Українців б'ємо і Львів заберемо». Такі факти дійсно були і в польській пресі, і в українській, вони також були озвучені. Тобто бачимо, що такі нагнітання антиукраїнської історії в Польщі відбувається досить активно. Тому сподіваюся, все-таки наша центральна влада, так само і наша Львівська обласна рада, я неодноразово звертався вже до депутатів, буду далі їх агітувати, закликати до якогось прояву національної свідомості. Ми зможемо визначитися і збудувати свою зовнішню політику так, щоб захистити національні інтереси і права українців як і всередині держави, так і за кордоном. Дякую. Так, насправді можна щодо цієї історії, я думаю, ну і щодо суспільського ставлення, ну навіть, наприклад, більшість, наприклад, прикордонників до України. Ну, це все відповідна реакція на дії польської влади, тому що якщо це, наприклад, приймає рішення, що українці вчинили геноцид, значить це чомусь тоді простий прикордонник не може звинуватити якогось українця пересічного, що ти їду там без мови хіда, і ти повинен за то зараз прямо і тут відповідати. Ну а щодо там навіть поки я говорив про цей програму шанування жертв офіційних режимів, яку обласна рада провалила, то наступне повинні розуміти рівень цієї обласної ради Львівської, що Київська міська рада прийняла цю програму, шанування жертв офіційних режимів, а Львівська обласна рада не прийняла. Це от велика ганьба нашій владі і справді, можливо, Львів вже не давно. Чи ще вже давно не Бандерівське місто, так як на нас позиціонує. Дякую, можливо, у когось є питання? Так, будь ласка. Власне, хотіли б детальніше почути про знищені українські могили в Польщі. Чи вони зараз відновлені, чи взагалі їх планують відновлювати, і чому їх досі не відновили, адже ви їх князьки одразу відновили, буквально більше місяця не було. І, власне, для чого, на вашу думку, поляки маніпулюють цими історичними фактами, щоб принизити якось українців? Для чого це, які політичні дивіденди це, на вашу думку, може принести політичні впливи? Щодо відновлення українців знову території Польщі, то останній раз зробили прес-конференцію, на якій був, власне, теж питання, на якій був присутній секретар Державної міжвідомчої комісії, це
спілкувався з Чермети, він день відкрито говорив про те, що місцева влада чинять перешкоди українцям щодо відновлення їхніх могил. Навіть як ми бачимо, наприклад, цієї люди князь, тобто наскільки українці цивілізованіші відміну від своїх західних і східних сусідів у питання ставлення до могил. Ми ніколи не розбирали там, чи там лежить воїн однієї національності, чи другої, чи він захищав одну державу, чи вибав посунув. Там стоїть прес і тому повинно бути кратко, ми не будемо знаменитими солдатами інших держав. І, з прикладу, коли зберігали там будь-які князі, то українська влада там на другий зразу день, якщо не на перший чи на третій наразі, пішла і відмила ті всі написи, які були зроблені на ньому. Зразу, як слідчі дії були проведені. А, до прикладу, ось пан Святослав Шевченко сказав, що коли українська делегація приїжджала в Польщу там на певну могилу, і коли вона хотіла відмити ось ті написи, брати які є щодо України, то місцева влада чітко там викликала поліцію і казала, що ви зробите. Чи чинила перешкоди щодо цього відновлення. Навіть вже ніхто не говорить про якісь, щоб польська влада своїми поштами там відбувала, щоб вони, знаєте, там відчув і там стирали ці всі написи. Українці хотіли відновити, а їм цього не дали. Тут, ну, повинні поставити це питання, що якщо українці, якщо дозволяють відновлювати польські могили в Україні, мені дозволити відновити українські могили на території Польщі. Ну і тут ми надіємося, як от, та, з останніх заяв преси було повідомлено, що могилу Буті Піняцькій відновили представники українського суспільства. Протестантські благодійні і чому, до прикладу, раніше не стояло питання про відновлення українських могил на території Польщі, але якщо вже за це пішло мова, так, ну, ми всі виступаємо за відновлення могил, це дуже гарний приклад, але якщо вже українське суспільство відновило зруйновану могилу на території України, то просимо і польське суспільство відновити зруйновані українські могили на території Польщі. Якщо воно, власне, поділяє думку, що могили потрібно відновлювати, а не руйнувати. Якщо можна, я на другу частину вашого запитання відповім. Історія – це наука, яка дозволяє детінізовувати певні інтереси. І коли ми говоримо про польські інтереси, то ми мусимо розуміти, що поляки – це народ, який дуже, скажімо так, активно експлуатує ідею історії і свого минулого. І коли ми говоримо про певні польські інтереси, то вони однозначно стосуються тих територій, які колись належали до Речі Посполитої, першої і другої. І в зв'язку з історичними обставинами склалося так, що зараз на тих територіях польське населення є абсолютно в меншості, або його фактично взагалі немає. Але тим не менше, певна, скажімо так, культурна, певна якась ментальна тяжність у поляків є до цих територій. В підсумку ми бачимо ситуацію, коли за допомогою фіксування чи, скажімо так, бетонування певних сакральних речей, поляки намагаються якимось чином таким легалізувати свої претензії на певні території, показати, що це колись була наша територія, і якщо навіть тут немає польського населення, це не означає, що ми не маємо права, скажімо, собі приїжджати, проводити певні заходи і в перспективі проводити ще що. По щирості я би тут наголосив на кількох аспектах. Перший аспект – це питання власності. Зараз ми всі активно йдемо в напрямку Євросоюзу, і в Євросоюзі є така проблема, як інституції. Тобто ці певні об'єкти власності, які належали колишнім власникам, які були незаконно конфісковані, вони згідно законодавства Євросоюзу передбачаються повернути їм. Відповідно, стоїть питання про те, що дуже багато поляків, які мали тут у Львові та в Україні певні об'єкти, вони мають право згідно європейського законодавства вимагати повернення їх для свого користування. Що це означає? Це насамперед означає те, що ті ж таки поляки можуть сюди повернутися і продовжувати тут жити чи проводити тут діяльність. Це їм ніхто не забороняє. З іншого боку, ми бачимо таку проблему, яка називається карта поляка. То ми всі дуже тішимося, що хто там зараз пішов ажіотаж, кожен шукає якісь корені і намагається отримати цю карту поляка для того, щоб без, скажімо, проблем їздити до Польщі, більше того, отримувати там освіту, отримувати там роботу і отримувати навіть певне соціальне забезпечення. Що це є, як не, скажімо так, формування цієї демографічної бази для певних реалізації певних інтересів? Тобто, елементарно, польський уряд піднімає документи і на міжнародному рівні в певний момент заявляє, дивіться, оце є карта поляка.
стільки-стільки людей в Західній Україні володіє цією картою. А чому вони ж поляки? Вони вважають себе поляками. Відповідно, є питання про те, що вже на якомусь законодавчому, навіть міжнародному рівні, вони мають певні претензії на ці землі, і в разі критичного розвитку ситуації вони можуть їх, знову ж таки, реокупувати. Інший аспект – це питання культурної спадщини. Зараз активно Римо-католицька церква, яка є, на жаль, в Україні, ну, принаймні в Західній Україні, яка, на жаль, є польською Римо-католицькою церквою, тому що в Києві, в Житомирі, де є дуже потужний польський осередок, вона повністю, скажімо, веде богослужіння українською мовою. Тут нас ми бачимо, українську мову дуже рідко чуємо. Польська католицька церква фактично стала головним речником збереження цієї культурної польської спадщини, і ми зараз висловили ряд претензій щодо певних об'єктів. Мова йде, скажімо, зараз, що всі про це говорять, це мова про музичну школу на вулиці Личарівській, біля постелу Святого Антонія. Мова йде про певний комплекс колишньої семінарії духовної на вулиці Кривоноса, біля катедри католицької церкви. Тобто є такі, скажімо, кроки, які намагається розширити цю базу, щоб можна було повернутися. Оце все ці кроки здійснюються. Інше питання, наскільки це все реально і наскільки це все можна реалізувати. Я пам'ятаю, здається, це був 2014 рік, коли Радослав Сікорський, залишаючи свою посаду в уряді Польщі, дуже зніяковів, коли йому журналісти, десь німецькі, задали це питання: а чи пропонував вам Володимир Путін розділити Україну? У нас є така інформація, що він пропонував. Він дуже зніяковів. Тобто розмови про те, щоб розділити Україну, вже неодноразово велися. Ці концепції, які ми в інтернеті і в пресі бачили, зрештою, ці концепції, які реалізовували чи пробували реалізовуватися на сході України, про поділ України на так звані три зони, тобто зону, яка буде повністю російською, там так звана Новоросія, зону так звана буферна, так звана Центральна Україна і зона Західна Україна, яка буде повністю віддана Польщі, вони розглядаються і вони стоять, принаймні, на рівні експертів на порядку денному. Тобто це є дуже серйозний знак, який ми мусимо вивчати і розуміти, що українське питання – це є питання, фактично, ключове питання європейської історії. Тому що Україна – це колосальна країна з надзвичайними ресурсами, країна з надзвичайним потенціалом і країна, яка стоїть на межі. На межі між Сходом і Заходом. І хто контролює цю країну, відповідно, контролює європейський континент. Коли ми говоримо про найгірший розвиток подій, коли Росія оголошує нам відкриту війну, ну, все-таки ми маємо, в принципі, сподіватися, що ці країни Будапештського меморандуму, Британія, США, все-таки хоч десь, може, згадають по свою честь і стануть на захист України, відтак, можливо, НАТО так само стане на захист України. Але тоді інший аспект, що я більше ніж впевнений, що на території Західної України зайдуть не американські війська, на території Західної України зайдуть польські війська. Інша справа, що, можливо, вони будуть керуватися американськими генералами, але це вже інший аспект. На побутовому рівні це все буде означати лише одне, що Польща окупує Західну Україну. А так, як розвиваються події зараз, як вирішується українське питання зараз, що вже ми маємо фактично 4 роки, а міжнародна спільнота законсервувала цей весь конфлікт і намагається санкціями вижатись із нього максимум. Я думаю, що Росія рано чи пізно все-таки закладнеться. Видно, що в Росії дуже багато запасів, і вона ще скоро не закладнеться. Якщо такий розвиток подій буде, скажімо так, повторюватися в умовах найгіршої ситуації, то ми можемо говорити про те, що Західна Україна буде тимчасово окупована польською державою. То такий навіть розвиток подій. А воювати на кілька фронтів ми можемо. Тобто ми маємо яскравий приклад української повстанської армії, яка воювала на 3-4 фронти одночасно. Але це дуже виснажливо, це дуже складно і це фактично знищує населення. Я думаю, що якщо така ситуація буде, це можемо говорити про те, що знову ж таки повториться історія і українці навіть можуть позбавитися своєї державності. Інший аспект, що полякам дуже подобається такий статус кожного, зокрема українця, як черв називають. Тобто у них в період феодалізму, в період шляхетської Речі Посполитої було таке поняття як челядь, коли лояльні для них люди, які вони платили, виконували для них певні функції. Так виникли козаки, так виникли реєстрові козаки. Тобто люди захищали їх, українці, русини і так далі. І вони, відповідно, були задоволені, що ці їх захищають, проти них не повстають, а всі, хто повстають,
там, чи козаки, чи гайдамаки, це все злочинці, вбивці і так далі. І зараз ми бачимо ситуацію, коли вони знайшли собі отакий ідеал польсько-українську угоду 20-го року, коли Петлюра, не маючи іншого виходу, коли поляки йому фактично вдарили в спину, коли він тримав цей більшовицький фронт, коли Петлюра пішов на цю угоду, вони згодилися, окей, будете мати свою державу, але тільки там в районі Дніпра, маєте на Дніпрянщину, все решта ми забираємо. От їм підходять ті люди, які би за них вмирали, які би відстоювали їхні інтереси і які би були повністю для них лояльні. Але перепрошую, українська держава виникла набагато швидше за Польщу. Українські князі і королі так само були швидші. І коли ми говоримо про те, що ті землі, які зараз польська держава, можливо, апріорі вважає, що можуть бути їхніми, або в традиції були їхніми, вони насамперед є українські. Тому ми мусимо виходити з тих ситуацій. Ну, звичайно, що я зможбулював найгірший розвиток подій, але тим не менше, ті кроки, які зараз вживаються насамперед польським урядом, вони свідчать про те, що є якісь тенденції. І коли ми говоримо про те, що до влади в Польщі прийшли люди, які абсолютно нехтують попередні міжнародні домовленості, нехтують якийсь принцип, скажімо так, взаємоповаги, то ми мусимо бути готові до того, що ситуація може розвиватися дуже неприхильно для нас, і ми мусимо бути готові до того, що доведеться все-таки вживати якихось заходів більш рішучих для захисту і національної гідності, і для захисту національної спорту. Олег Довганик, інтернет-видання «Деполів'ю». У мене такі, ну, я не історик, не хочу влазити в історію, у мене більш фактажні питання. Перше, ну, ситуація в Гуті-Пеняцькій, так? Тобто, Михайло, скажи, будь ласка, ти був там як активіст, як учасник АТО, чи як член партії «Свобода». Тобто, ну, відповідно, що ти вважаєш, що це відбулося? Це була акція, пікет, мітинг, демонстрація, ну, тобто, ти розповів історію, але не озвучив, власне, ну, сам факт, що це було. Друге запитання. Ти сказав, що історія стає політикою польських медіа. На твою думку, чи не робить, власне, партія «Свобода» політику з історії, зокрема, в цьому факту? І наступне питання до пана історика. Ви сказали, що є нагнітання глобальної кризи в україно-польських стосунках. Ми знаємо, що кожна, власне, проблема має конкретне прізвище. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з України хто нагнітає кризу в україно-польських стосунках, конкретно, ну, по прізвищах, по партіях, як хочете, дякую. Ну, спершу так, ким я там себе представляв, і це було таке, ну, представляти це як звичайний громадянин України. Я це не обговорив, це питання з вищим там партійним керівництвом. Також подібний захід, який я робив там, я робив також на 1 листопада минулого року, коли прийшов на Личаківський цвинтар, і були два розгорнуті такого типу банери формату, де було з однієї сторони зруйновані польські українські могили на території Польщі, і з другої збережені польські могили на території України. І я хотів показати, тоді навіть назва на цих банерах було католицька Польща чи більшовицька Росія. Тобто Польща тоді повинна була визначити себе, або вона толерує це руйнування українських могил, або вона має їх засудити. Тобто це щось є таке, що не є, ну, цей мій прихід в Гуті-Пеняцькій, щось є таке, що не є тим одним моментом, якийсь спалах чогось там, що хтось мене, наприклад, хтось там закинув туди. Ну, тобто, ви знаєте, що ми в обласній раді провели дуже багато круглих столів, прес-конференцій щодо польсько-українських відносин, щодо руйнування українських могил, власне, які, чого я був і організатором. Тобто я туди прийшов як громадянин України, як історик, не як член партії «Свобода». Але щодо того, чи там була якась провокація, що можна сказати, тут немає ніякого заклику до повалення якогось там режиму польського, чи польської держави, чи ще там заклику до того, що хтось там повинен когось бити, чи знущатись, чи якийсь там око за око, могила за могилу, чи що. То і проста християнська, я думаю, нормальна для всіх держав, більше для католицької Польщі, для Польщі, яка говорить, що на католицької держави, це нормальний християнський заклик, давайте відновимо могилу. Я думаю, що цим мають вводити всі. Я не можу зрозуміти тих людей, кажу, що я провокатор в цьому питанні, тому що, ну, якщо той, хто хоче поставити хрест на могилі, він провокатор, тоді хто той, хто називає його провокатором? У мене таке питання в тому питанні. Щодо того, чи не робить там «Свобода» політику з питань національної пам'яті, ну, знаєте, це, я думаю, кожна
кожна партія, це кожна людина, в неї є якісь погляди на своє минуле. Відповідно, кожній партії є також на своє минуле. Наприклад, це ж голосування щодо там Львівської обласної ради, щодо вшанування жертв пам'яті загиблих. Ну, тобто, як голосують інші партії, це також їхні ставлення до нашого минулого. Так, коли ми говоримо, наприклад, якісь політики говорять там «Слава Україні», «Героям слава», це також їхнє ставлення до минулого. Одні говорять, а одні не говорять. Ми не можемо сказати, що ми є якісь аполітичними, антиісторичні, тому що все насправді, все, що з нами відбувається, хто ми є, це насправді вплив нашого минулого. Хто ми є, це наслідок того, хто нас формував, хто було наше оточення і все інше. Тому що, ну, свобода не ставить це питання як... Тобто так, ми ставимо питання національної пам'яті, ми ставимо питання про захист української історії. Але ми ніколи не говоримо, що українці мають повернути собі якісь там землі, чи ми не говоримо, що там якесь польське місто, що це є українське місто. Так, ми і далі будемо захищати українські національні інтереси, будемо захищати українську національну історію, будемо ходити з червоно-чорним прапором. Ну, це не подобається, то його проблема. Ми живемо в державі Україні, є просто право. Чи я земля того героя? Якщо це політика, так, то хай це буде наша політика. Так. Якщо можна, я так думаю, що, на жаль, у нас немає якихось таких середовищ чи лідерів, які б висловлювали антипольські настрої, тим більше пропонували ідею відновлення територіальної цілісності України за рахунок земель закордонних. Тобто зараз ситуація розвивається так, що основними активними учасниками нагнітання українсько-польських відносин є саме поляки, зокрема взяти цього ж таки Ксьонда Залевського, який ставить дуже такі жорсткі тези. І коли цілі середовища сформовані красов'яки, коли Качинський так само робить відповідні заяви, тобто ми бачимо ситуацію, коли йде одностороннє загострення відносин, і українці в даному випадку, які, напевно, що вражають. Але в даному випадку вони завжди таку позицію займають, вони займають позиції відповіді. От нам закидають, що ви от злочинці, і наші починають виправдовуватися. А якоїсь альтернативи не пропонують. Ви згадуєте, що поляки так само, ще, от, скажімо, знищили українську державу у 19-му році, що на території Західної України, виявляється, було дуже багато концтаборів, де розстрілювали українських вояків Галицької армії. Було так само дуже багато заходів по нищенню діячів української культури, згадати хоча б пацифікацію. Тобто є дуже багато питань, які повинні вивчати історики. Зараз, на сьогоднішньому етапі, коли політики і парламент країни починають залазити в історію і давати свої оцінки, абсолютно не підтверджено жодними фактами, це насамперед загострення цих відносин. І це ми бачимо, на жаль, в односторонньому порядку. Тобто з українського боку я не бачу таких сил. Є політичні сили, які ставлять за мету відстоювання якоїсь певної історичної традиції, але якоїсь антипольської чи навіть антиросійської позиції вони не займають, тому що головне завдання, яке зараз стоїть перед нами, перед всіма політичними силами, це розвиток української державності на наших землях. Ніхто не ставить завданням завойовувати чи повертати інші землі. От в чому проблема. Дякую. Дякую. До питання. Мовичи Дмитрацький. Прошу справді. Ставлення до минулого, багатьох визначає ставлення до майбутнього, і це ми можемо відмовити свій доклад, тому що так, як, наприклад, вимагається у Польщі від нас, так вимагає одних перших їхніх політиків, можемо відмовити свій доклад, на мою думку, це те саме, що відмовити від тих, хто сьогодні захищає Україну. І ми повинні розуміти одне єдине правило, тому що ті, з ким всі погодяться, що увага від інших починається від саме уваги, і це, зокрема, хотів би побажати нашій владі. Добре, дякую всім, хто прийшли. Всім гарного дня.